Привіт! Моє ім'я Ліля Лакшмі, я учасниця проєкту «Магазин чуток». Гарчіце Лайф Проджект – це те, що так шукалось у буденній сірості. Це незвичайні мелодії, вони глибокі та змістовні, виховують смак та зароджують особистостей. Це справді свіжий подих, якого так не вистачало. Це саме та музика, без якої не уявляється сучасне покоління. Танцювально стиле необмежена, сумно вдумлива, мелодична, поп, соул, хаус, електронна. Гарчіца з'явилась 2 роки тому ніби із небуття і відразу ж заполонила серця своїх шанувальників. А історія їх появи точно відповідає назві її гурту. 2 роки ми чули їх хіт з усіх радіостанцій, встигли полюбити їх, а коли вони нарешті назбирали гроші на кліп, то музична еліта відразу ж звинуватила їх у плагіаті. Як би там не було, гарчиця з'явилась, вона є і вона пече. In my mind, oh, I could be your princess. You could be my prince together, you and I. Oh, you and I. You don't know how hard I try. Oh, yes, I try to make things go right. And now at last, we're not far now. Divide your heart in two. Oh, that's not nice. And now you made it clear to me. Will I disappoint you if I disappear? In spite of things I left behind, I left the sunshine. Oh yeah, nothing left to say. Treat me.